Запрошується Анатолій Михайлович Негріко, доктор фізичних наук, член-кореспондент НАН України, представляє кафедру фундаментальних проблем загальної та прикладної фізики КАО, Інститут фізики НАН України. Доброго дня всім. Мене відрекомендували, і я представляю кафедру фундаментальних проблем загальної та прикладної фізики. На сайті Академічного університету ця кафедра є. Тут є коротка інформація про цю кафедру. Кафедра базується на Інституті фізики Національної академії наук України. Це найстаріший інститут у нашій академії фізичного профілю. Інститут взагалі-то досить в широкій галузі веде дослідження, причому дослідження переважно експериментальні. Це і фізика лазерів, і, зокрема, на кафедрі ми готуємо магістрів, докторів філософії і сучасних напрямів квантової та нелінійної оптики, лазерної фізики. І в нас основні напрями – це фізика лазерів і лазерних матеріалів, нелінійна сингулярна оптика, фундаментальні дослідження взаємодії лазерного випромінювання з речовиною та розвиток наукових основ лазерних технологій, голографія. Інститут фізики, як я вже говорив, от є сайт інституту, він має напрями більш широкі, ніж наша кафедра, і хто буде тут у нас вчитися, може познайомитися із цими напрямами, долучитися до досліджень на, якби, на перетині наук, фізики, зокрема, не просто, не тільки фізики лазерів і оптики, а й фізики конденсованого стану нанофізики, наноелектроніки, фізики поверхні, емісійної і плазмової електроніки. Я сьогодні розкажу про на кафедрі, там, де є інформація про кафедру, там є перелік, близько десятка тем можливих магістерських робіт або магістерських досліджень. Я сьогодні розповім про одну тему, яка може бути темою магістерської роботи, і зупинюсь, власне, на одній темі, назва якої є в програмі семінару. Це лазерний інженіринг нанооб'єктів. Як ви бачите, це тема, яка знаходиться знов-таки на перетині і нанофізики, і лазерної фізики. Я скажу, що от у 2018 році Нобелівську премію отримав, зокрема, Артур Ешкін разом із колегами, як тут написано, за проривні винаходи в області лазерної фізики. Артур Ешкін придумав таку річ, яка називається оптичний пінцет. Тобто це така захоплення за допомогою світла маленьких часток, і утримання їх. Тобто світло – це річ така, яка, здається, невагома і слабосильна, але тим не менше виявляється, що можна у сфокусованому світлі захопити маленьку часточку. Тут є такі спеціальні сили, виявляється, в неоднорідному полі діють на частки, які називаються силами світлового тиску, типу градієнтні сили. І виявляється, що сфокусованому такому промінню цією часткою можна керувати її рухом. Керувати можна різними частками, і частками твердотільними, і навіть живими. От, як тут сказано, живі бактерії можуть бути захоплені такою пасткою, і ними можна маніпулювати. А сьогодні, оскільки тема про віруси така популярна, то ось стаття, як ви бачите, 2020 року, хоча подана вона ще у листопаді минулого року, де говориться про оптичну пастку, вимірювання і якісь дослідження малих вірусів за допомогою таких оптичних пінцетів. Оптичні пінцети у нас
досліджую досить давно. І ну, як роботи в цьому напрямку ведуться? От я вам продемонструю зараз, спробую продемонструвати, якщо буде видно. Це картинку, яку отримав студент ну, років 10 тому. От це світиться частинка, це частинка захопленого променю. Зараз вона випаде з променя, ви її побачите, що вона падає вниз, тобто там була частинка і промінь світиться перестане. От, бачите, частинка впала і променя ви не бачите. Тобто те, що ми бачили, це була частинка захоплена таким оптичним принципом. У нашому інституті, тобто тема, яка планується до виконання, це тема, яка включає в себе як експериментальну роботу, так і теоретичну роботу. Тобто тут будуть і для бажаючих тих, хто може проводити експериментальні дослідження. Ми зараз деякі нерозв'язані питання у галузі цієї науки ми пробуємо дослідити. Зокрема, захоплення так званих поглинаючих часток, які важко захоплюються, як виявляється. Ми їх пробуємо робити цікаві речі, зв'язані із вимірюванням параметрів цих часток, зокрема, така маленька мікронна і субмікронна частинка в лазерному промені. Одна з задач є, до якої температури вона нагрівається і який туди можна поставити термометр, щоб поміряти температуру частку розміром, там, ну, наприклад, 100 нанометрів. Ми працюємо, є робота і для теоретиків. Справа в тому, що світловим тиском у нас в інституті ми займаємося досить давно, і в цьому напрямку ми є низка робіт, зв'язаних із фундаментальними дослідженнями світлового тиску, тиску світла, зокрема тиску світла на атоми. У нашому інституті була запропонована схема здійснення такого тиску, яка дозволила перевищити фундаментальну межу, яка була, ну, накладається такими параметрами, як часом життя збудженого рівня атома. У запропонованій нами схемі можна цю межу перевищити. І от дослідження цього тиску, він називається вимушений світловий тиск або тиск у біхроматичному полі. Словом, там є низка експериментальних теоретичних задач, які можна досліджувати, і вони є новими, актуальними і можуть бути використані потім, у тому числі і у таких схемах із такими пінцетами, про які ми говоримо, і в інших напрямах. Я хочу сказати, що ця тема зв'язана із пінцетами, вона досить актуальна. Ну, в якому сенсі я хотів би сказати, вона, що ця тема актуальна? Ну, зокрема, хоча б тому, що от зараз не знаю, покажу, тут щось буде видно, зараз я перетягну. От є, ну, я просто в інтернеті натрапив дослідження ринку, глобального ринку оптичних пінцетів. І виявляється, це обладнання вже має навіть спеціальний термін – механобіологічне обладнання. Тобто ці прилади або ці дослідження, які ми проводимо, зокрема, ну, беремо, скажімо так, участь, і ми проводимо, тому що вони проводяться в світі багатьма науковими центрами. Вони, ці дослідження, в принципі, вже зараз мають вихід і у виробництво, у промисловість, у дослідження. Це, як би сказати, зараз такий межа, де зустрічаються біологія, нанофізика, зустрічається фізика, оптика. Словом, мені здається, тема цієї роботи могла б бути цікавою,
Тому я радий буду бачити студентів, які захочуть до нас прийти в інститут фізики. Ми будемо раді їх бачити. Дякую за увагу. Дякуємо. Дуже цікаву доповідь про кафедру. Так, у нас наступна доповідь. Зараз я поки що не розумію. Богдан Іванович вже готовий? Чи як? Я то готовий, але ви ж кажете, що воно не дійшло. Ну, зараз спробую. Давайте я словами скажу і на цьому. Добре, ну, зможете, да. Тоді може колись іншому разу. Інакше нічого не буде, ви на мене подивіться. А зрештою можна познайомитися. А презентація моя була така. Вона починалася з зображення інституту, яке можна знайти на нашому сайті, а з другої сторони було яблуко, яке може впасти на голову кожного студента, який прийде в наш інститут. Тепер наш відділ синергетики – це інтердисциплінарні дослідження. І напрямки дослідження наступні. Це статистична фізика рівноважних і нерівноважних систем з формуванням любих структур, в тому числі і просторово неоднорідних. Іншим напрямком являються звичайні, рідкокристалічні і активні колоїди. Третій напрямок – це нейронні системи, і четвертий напрямок – це метаболізм в біологічних клітинах. В кожному з цих напрямків наші співробітники друкують роботи, починаючи з Science, і закінчуються українським фізичним журналом. По першому напрямку розроблена теорія описання як рівноважних, так і нерівноважних систем, багаточастинкових систем, а основний наголос зроблено на формування просторово неоднорідних структур в таких багаточастинкових системах. Навіть дуже проста задача, коли у вас є частинки, які взаємодіють тільки ньютонівським законом, то виявляється, що описати таку систему дуже важко, якщо існує тільки гравітація. Тільки чисте навіть гравітаційне притягання. А якщо в цій системі існують ще притягання і відштовхування, то, звичайно, всі привикли, що коли існує далекодіюче притягання, близькодіюче відштовхування, то ми будемо мати конденсоване середовище. Являється, що система зворотньою взаємодією, таке як далекодіюче відштовхування, близькодіюче притягання, теж приводить до формування відповідних структур і розроблені методи їх описання. Наступним важливим і то, що останнім часом нас активно розвивається, це, звичайно, описання звичайних, рідкокристалічних. Ну і тепер ми хочемо зайнятися так званими активними колоїдами. Що таке колоїди? Це просто частинки, тверді частинки або каплі іншої речовини, розчинені якій-небудь іншій речовині, в основному в рідині, причому які своєю формою або зв'язком з оточенням, з цією пружньою середовищем, якимось чином міняються середовище, і за рахунок перекриття деформаційних областей виникають ефективно взаємодія між цими частинками. Наприклад, у рідкокристалічних колоїдах взаємодія між колоїдними частинками порядку 10^3 кТ. КТ – це теплова енергія. А це означає, що при звичайній кімнатній температурі ця взаємодія може приводити до формування структур. І показані, але ви можете знайти і на слайдах нашого інституту, приводить до утворення дуже стійких двовимірних, трьохвимірних і похочете роду структур, які, можна сказати, живуть довго. Це один такий позитивний момент. А другий позитивний момент, що одночасно
можна досліджувати фази переходу як першого, так і другого роду. Причому це може бути при одних тих самих термодинамічних умовах. Тепер активні колоїди. Активні колоїди відрізняються від звичайних колоїдів, то що ці частинки рухаються в самому середовищі. Рухатися вони можуть, або там за рахунок якихось сил, ну, наприклад, яка-небудь деформація порожнього поля або цей порожнього середовища може приводити до того, що частинка буде рухатися в ту область, де менше деформації. Але коли вона рухається куди-небудь, або при зовнішньому полі, або при іншому, вона за себе залишає деформацію цього порожнього поля. Тобто такі, як можна сказати, сліди. І ці сліди це приводять до динамічної взаємодії в тих активних колоїдах. Такими задачами останнім часом ми і займаємося. Я хотів показати навіть експериментальні факти, тобто маленьке кіно, де, наприклад, довгі частинки, які крутяться при допомозі якихось сил в рідкому кристалі, крутяться буквально, от можна, як пропелери, крутяться, і виявляється, що вони взаємодіють і наближаються один до одного. Але якщо ці пропелери чимось там відрізняються розмірами або швидкістю обертання, то вони можуть і відштовхуватися. Тобто вона спочатку притягується, а потім відштовхується. Пояснення тут може бути просте, бо для того, щоб утворився якийсь комплекс, де вони разом однаково обертаються, потрібна синхронізація фази в цих частинах. Ну, таким ми займаємося активно останнім. Ну, крім того, я ще хочу сказати, що активно займаються біологічними системами в розумінні створення дисипативних структур, в метаболізму метаболізму в клітинах і тому подібне. Ну, так сказати, це дані старим дослідженням, з яких починався відділ синергетики. Але при вашому бажанні у нас завжди знайдеться робота для молодих людей, які бажають або і цікаві такою теоретичною фізикою, де свої результати можна побачити на експерименті. Дякую. Дякуємо. Так, ну тоді переходимо до наступної доповіді, до представлення наступної роботи. Запрошуємо перепелицю Сергія Миколаєвича, фізика ДНК від фундаментальних проблем до сучасних технологій. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте мені представити напрям, який активно розвивається в нашому інституті. Цей напрям пов'язаний з фізикою ДНК. Але перш за все я хотів би сказати пару слів про наш інститут. Я думаю, що для абітурієнтів, які збираються вступати на кафедру теоретичної математичної фізики, яка базується на нашому інституті, дуже важливо дізнатися саме, а що ж таке інститут теоретичної фізики. І я хотів би, звичайно ж, розпочати з того, що наш інститут носить ім'я видатного фізика-теоретика Миколи Миколайовича Боголюбова, який заснував наш інститут в 1966 році і був його першим директором. Звичайно ж, Микола Миколайович мав своїх сподвижників, учнів, які йому допомагали в організації цього інституту, зокрема, це Віталій Петрович Шелест, це Альберт Тавхілідзе. На жаль, ці люди вже пішли з життя, але ми їх пам'ятаємо і шануємо. Після Миколи Миколайовича директором нашого інституту став видатний фізик-теоретик, академік Давидов. Це відоме гучне ім'я в теоретичній фізиці. Зокрема, відомі такі результати, як Давидовське розщеплення, модель Давидова-Філіпова в теорії ядра,
давидовські солітони і багато-багато інших результатів. Але мені здається, що студенти вперше стикаються з ім'ям Давидова саме за підручником з квантової механіки, який Олександр Сергійович написав і який перекладено багатьма мовами світу. Цей підручник визнано як один з найкращих підручників з квантової механіки, взагалі ті, які існують. Після Олександра Сергійовича Давидова директором нашого інституту став академік Сітенко. Олексій Григорович був без перебільшення видатною людиною в теоретичній фізиці і безумовно заслуговує на визнання і на те, щоб згадати його результати. Зокрема, це теорія, дифракційна теорія ядерних процесів, яка зараз відома як теорія Сітенка-Глауберга, і зараз вона в літературі цитується саме таким чином. Також слід зазначити, що Олексій Григорович працював в широкому полі наукових інтересів, і, зокрема, є видатні результати, що стосуються теорії плазми, теорії ядра і інших напрямів теоретичної фізики. В цілому в інституті є такі наукові школи. Це школа з теоретичної математичної фізики Боголюбова Парасюка, школа Давидова з теорії твердого тіла та теорії ядра, школа Сітенка з теоретичної ядерної фізики і фізики плазми і школа Петра Івановича Фоміна з астрофізики та космології. Ми підтримуємо ці, намагаємося максимально підтримати ці школи, щоб вони продовжували в нас працювати. І, зокрема, ми ретельно працюємо над тим, щоб до нашого інституту приходила молодь. Ми намагаємося зацікавити різними напрямами досліджень і проводимо школи, конференції, зокрема, от школа з теоретичної проблеми теоретичної фізики для молодих вчених. В минулому році вона вже пройшла в 10-те. І, звичайно, що ми будемо продовжувати цю конференцію і надалі. Зараз інститутом керує директор, академік Анатолій Глібович Загородній. Під його керівництвом виконується дослідження в таких напрямах, як фізика конденсованого стану, астрофізика, фізика високих енергій, теорія поля, теорія ядра, математична фізика, синергетика, про яку щойно розповідав Богдан Іванович, і також фізика ДНК. Це саме той напрям, про який я хотів би вам розповісти більш докладно. Цей напрям розвивається в інституті в лабораторії біофізики макромолекул під керівництвом професора Волкова. В цілому, як ви бачите, лабораторія складається з 7 осіб, також у нас є аспіранти, є студенти. І ми всі займаємося дослідженням фізичних властивостей ДНК, конформаційних властивостей ДНК різними методами. Я коротко нагадаю, що структура молекули ДНК складається з двох тяжів, двох полінуклеотидних тяжів, які утворюють подвійну спіраль. Ця структура стабілізується молекулами води та іонами металів, які завжди присутні в розчині і які завжди приєднуються до ДНК. І таким чином ця система, система ДНК з іонами і з водою, це є спільна така інтегральна система, яку необхідно розглядати обов'язково разом. Немає сенсу розглядати окремо ДНК без води чи без іонів. Це вже буде зовсім інший об'єкт, це буде не біологічний об'єкт. І тому центральна, одна із центральних задач пов'язана з дослідженням взаємодії різних іонів, іонів натрію, калію, магнію, це іони металів, або також іще органічних іонів, наприклад, це молекули, молекули поліамінів. Ось вони внизу тут зображені.
ці молекули вони мають таку видовжену структуру і дуже добре прилипають до ДНК. Чому так? Тому що ДНК негативно заряджена, і відповідно всі позитивно заряджені іони вони будуть нейтралізувати ДНК, і таким чином ця взаємодія буде визначати і структуру ДНК, і її функції, і її фізичні властивості. Ну, я коротко зазначу, що ми в цьому напрямі дещо зробили, і разом з Сергієм Наумовичем ми дослідили взаємодію іонів з ДНК і знайшли специфічну моду, яка характеризує коливання іонів відносно ДНК. Для цього ми застосували модель, побудували цю модель, яку можна розв'язати аналітично, тобто можна записати рівняння, ці рівняння розв'язати, одержати формули для частот, для амплітуд коливань, і це все можна проаналізувати. Важливим є те, що наші результати, наші розрахунки за допомогою такої моделі пояснили експериментальні дані, і в експериментальних спектрах було знайдено моду коливань протеіонів. Цей підхід – це аналітичний підхід, підхід моделей, який є традиційним для нашого інституту і який завжди використовується в нашій лабораторії. Але важливим ще є те, що в нашому інституті активно розвивається і використовуються методи чисельного експерименту. У нас є потужний комп'ютерний кластер, який інкорпорований в європейську грід-мережу, і ми можемо повною мірою користуватися всіми розрахунковими потужностями, які нам потрібні для наших досліджень. Так, зокрема, була порахована задача, яка пов'язана з дослідженням взаємодії різних іонів з ДНК. Це іони натрію, калію, цезію, магнію. І тут було одержано цікаві результати, пов'язані з тим, що ці іони можуть взаємодіяти, що ці іони, окрім ДНК, ще взаємодіють з водою, і відповідно ця взаємодія, вона опосередкована також ще молекулами води. Також ми провели дослідження теж за допомогою методів комп'ютерного експерименту, це метод молекулярної динаміки, в якому дослідили взаємодію молекул поліамінів з ДНК. Ось оці видовжені молекули тут на цій анімації, ви можете бачити, як ця молекула залазить всередину ДНК. Ми виявили, що ця молекула, вона має певні місця, куди вона прагне стати, і відповідно це може мати свою біологічну роль. Окремим напрямом, який у нас зараз дуже інтенсивно розвивається і в який задіяна практично вся лабораторія, це є напрям, який пов'язаний з дослідженням взаємодії молекули пероксиду водню з ДНК. Чому пероксид, ось пероксид водню тут внизу нарисований, чому це так важливо? Ця задача виникла у зв'язку з тим, що в процесі іонної терапії ракових пухлин, коли опромінюються ракові тканини іонами вуглецю, фактично це ядра атомів вуглецю, майже вся енергія віддається наприкінці траєкторії руху. Ось тут оцей пік, ось він показаний, це називається пік Брега, Брег-пік, який вказує на те, що вся енергія віддається наприкінці. І відповідно, що це означає? Це означає, що якщо в цьому місці буде знаходитися пухлина, то вона буде одержувати цю всю енергію, і ця тканина буде таким чином знищена. Ну, відповідно, наступне питання виникло, а яким чином відбувається це руйнування ракової тканини? І все вказує на те, ну, це така центральна догма радіобіології, що повинна бути зруйнована молекула ДНК. Ну і ми почали розбиратися в тому, а що ж відомо на цю тему, як це питання досліджується, і виявилось, що в результаті опромінення недостатньо тих радикалів і тих вільних електронів, які утворюються, для того, щоб утворилося достатньо багато пошкоджень ДНК, щоб вона
перестала функціонувати. Тобто це ті пошкодження, які не можуть бути відновлені, тому що ДНК сама по собі в клітині може відновлюватися. І у зв'язку з цим Сергій Наумович Волков, керівник нашої лабораторії, звернув увагу на те, що окрім вільних радикалів та електронів, з'являються ще молекулярні сполуки. Зокрема, це H2O2, це перекис водню, пероксид водню. І ми почали досліджувати, а як же цей пероксид водню взаємодіє з ДНК. Виявилося, що ми в літературі знайшли дуже мало взагалі робіт, в яких досліджується взаємодія пероксиду водню з ДНК, а тим більше така з великими фрагментами ДНК. Як правило, це дослідження були на рівні методів квантової хімії. І от нещодавно була вже захищена кандидатська дисертація на цю тему, було показано, що взаємодія пероксиду водню з ДНК дуже ефективна. Нещодавно ми завершили молекулярно-динамічну симуляцію, в якій ми дослідили, як взаємодіє молекула ДНК, пероксиду водню з молекулою ДНК з фосфатними групами. І виявилося, що ця взаємодія не є вже такою тривіальною. Можуть бути різні типи комплексів. Ми назвали ці комплекси відкриті і закриті. Ось вони справа тут наведені. Комплекс 1 і 2, і комплекс закритий – це комплекс 3 і 4. І в цих комплексах вони формуються, це ми побачили в молекулярній динаміці. Ці комплекси, вони принципово мають різний вплив на біологічні властивості, тому що коли у нас утворюється закритий комплекс, то фактично фосфатна група закрита для нуклеїнового білкового пізнавання, і таким чином вона вже далі не може виконувати ті функції, які вона має робити. Отже, молекула пероксиду водню є можливим таким варіантом, каналом впливу на біологічні функції ДНК. Отже, я коротко окреслив всі ті напрями, які ми досліджували, які ми досліджуємо, і, зокрема, це дослідження властивостей молекули ДНК за допомогою феноменологічних моделей, за допомогою аналітичних моделей. Це дуже цікаво, і дуже важливим є поєднання цих моделей з методами молекулярної динаміки, іншими методами комп'ютерної симуляції. Разом вони можуть давати дуже цікаві результати, зокрема, це результати, що стосуються взаємодії іонів з ДНК, органічних іонів, взаємодію малих молекул типу пероксиду водню. І що стосується перспектив, тобто тих задач, які можна запропонувати студентам, які до нас приходять, наприклад, це от такий сучасний об'єкт дослідження, це металізована ДНК. Ось ви бачите всередині, тут сам зліва, Nanotechnologies on the Basis of DNA, тут зліва показана молекула ДНК з атомами срібла всередині. Тобто це експериментальні дані, це експериментальна структура. І зараз очікують, що по цим атомам срібла, які знаходяться всередині, можна пропускати електричний струм, тобто це є такий одновимірний молекулярний провідник. І відповідно тут для теоретика є дуже широкий спектр задач, який можна досліджувати. Також дуже цікавим є дослідження взаємодії протеїнів з ДНК, ферментів з ДНК. У нас досліджуються механізми, за яким цей фермент може зігнути ДНК, чи навпаки ДНК згинається, а потім цей фермент сідає, впізнає таким чином ДНК. Тобто це є тематика, яка зараз активно розвивається і може бути теж поглиблена і продовжена. Також важливою задачею є упаковка молекули ДНК в хроматині, тобто це як молекула ДНК упаковується в ядрі. Це питання зараз дуже актуальне і зараз інтенсивно досліджується за допомогою методів комп'ютерного експерименту і за допомогою різних моделей. І також дуже актуальна нині задача, яка пов'язана з дослідженнями вірусів різних. Ну, це окремий такий напрям, який теж можна розвивати. Вірус – це є
така невеличка, невеличкий контейнер, як всередині якого знаходиться молекула ДНК або РНК. Вона теж упаковується там дуже складно, і питання упаковки зараз інтенсивно досліджується. З'являється багато результатів, багато експериментальних і теоретичних робіт з приводу того, яким чином ДНК і РНК може упаковуватися в вірусах. Також цікавим може бути дослідження взагалі динаміки цього капсиду, цього контейнера, тому що, в принципі, це, як показують попередні оцінки, це є межа гігагерцового, терагерцового діапазону, і є таке припущення, що за допомогою високочастотних коливань ультразвуку можна знешкоджувати, просто дробить ці капсиди і таким чином знешкоджувати від вірусу рощі. Отже, це, власне, все, що я хотів розповісти. Я дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти. Дякуємо, Сергію. Запитання всі можна в чаті, є у нас електронні пошти, можна, ми раді відповідати на всі запитання. Всі, хто вступить в КАО, в магістратуру, завжди можна буде поспілкуватись з співробітниками, які викладають, а також з усіма іншими співробітниками інституту, знайти таку наукову роботу, яка подобається, і працювати. Дякуємо. Дякуємо, Сергій. І ми переходимо до наступної доповіді. Сергій Шарапов, доктор фізматнаук, властивості діраківських матеріалів, зокрема, прояви топологічних переходів та термоелектричні властивості. Будь ласка, Сергію. Так, доброго всім дня. Мене чути? Нормально? Так. Так, і мені не збільшити екран ще більше, чи нормально видно? Ну, я не знаю, у кого різні екрани. Ну, мабуть, якщо є можливість, то краще збільшити. Так, давайте я full screen перейшов. Різних може бути різні планшети. Будь ласка. Як Сергій Миколаєвич тільки що відзначив, у нас в інституті представлено багато різних напрямків сучасної теоретичної фізики. Ну і напрямок, який я представляю, в певному сенсі можна розглядати як стиковий між фізикою елементарних частинок, фізикою високих енергій та фізикою твердого тіла. Що саме я маю на увазі? Якщо ви пам'ятаєте фейменовські лекції з фізики, то Фейман відзначає таку властивість теоретичної фізики, що одні і ті ж самі рівняння можуть описувати абсолютно різні фізичні явища. Ну і що тут має місце, це те, що такий матеріал, як відкритий у 2004 році графен, він насправді описується тими ж самими рівняннями, що і описується рух релятивістських частинок у фізиці високих енергій. Я тут назву своєї доповіді написав «Властивості діраківських матеріалів, зокрема, прояви топологічних переходів та термоелектричні властивості». Це фактично деяка суміш матеріалів, якими ми займаємося, це саме діраківські матеріали, я далі поясню, які саме. І тим, чим ми останнім часом більше працювали, якщо ви подивитесь на сайті інституту, там список недавніх публікацій, ми займалися так званими топологічними фазовими переходами, переходами Ліфшица, і останні роки ми досить активно займаємося термоелектричними та термомагнітними явищами. Зараз я все це поясню. Зараз декілька слів про графен, оскільки я не був певний, не знаю рівня студентів, інколи ми маємо справу зі студентами, які не вивчали фізику твердого тіла, але я зізнаюся, що насправді я сам її в університеті не вивчав, бо я вивчав фізику елементарних частинок, тому студенти, які у нас на кафедрі навчаються, слухають
проходять відні курси і ну, потім починають добре розбиратися у фізиці твердого тіла. Ну, тому я поясню наступне. Ну, ми звикли, що частинки матерії, електрони, описуються в нерелятивістському випадку законом дисперсії, імпульс в квадраті поділити на масу. Ну, а з фізики твердого тіла ми, зокрема, знаємо, що ця маса може змінюватися. І, наприклад, у кремній вона становить 0,2 маси електрона. І тому ми пишемо цю масу P в квадраті над Vm з зірочкою. Зірочка – це означає ефективна маса. Але якщо казати про графен, графен – це один атомний шар з атомів карбону, і теоретично він вивчався з 47-го року. Знову таки, що цікаво, що хоча це матеріал для фізики твердого тіла, а в 47-му році його почали вивчати, тому що графіт став використовуватися як уповільнювач електронів в ядерних реакторах. Ну і один шар графіту – це графен. Ну і з 47-го року теоретично було відомо, що ефективна маса у ньому дорівнює нулю. Ну і закон дисперсії більше нагадує закон дисперсії світла, але тільки ви бачите, що замість швидкості світла тут стоїть так звана швидкость Фермі, вона приблизно в 300 разів менше за швидкість світла. Ну і цим частинки рух носіїв в графені нагадує більше фотони, але фотони, ми знаємо, не мають електричного заряду, тому можна казати, що він, ну і фотони є бозонами, тому можна казати, що він нагадує нейтріно, але ну, старі нейтріно, які ще колись вважалося, не мають маси. Ну і тому ось цей конус, який описує залежність енергії від імпульсу у площині. Все це фактично є наслідком того, що атоми в галузі графену утворюють так звану сотову градку, і власне у тому курсі, який я вчу студентів МКАУ, ми це розглядаємо, як це виникає в графені. Ну і тим, хто зацікавився, ви можете подивитися цього року дві науково-популярні статті спочатку про масу в релятивістській фізиці, і остання, друга половина цієї статті вже була трохи про діральтівські матеріали. Тепер, з матеріалів, ну, графен – це був перший матеріал діральтівський, далі я дам більш новий перелік, бо графеном фактично ми зараз вже не дуже багато займаємося, бо він вважається добре вивченим, хоча у ньому ще досі є дуже цікаві ефекти. Значить, всі ви, мабуть, бачили таке, ну, чи не на нашій широті, чули про таке явище, як полярне сяйво. Воно пов'язане з тим, що електрони закручуються вздовж силових ліній магнітного поля, ну і входять в атмосферу поблизу полюсів. Є ну, аурора Бореаліс, аурора Аустраліс, це полярне сяйво на північному та південному полюсах. Ну, твердотільним аналогом цього є фактично класичний ефект Холла. Я нагадаю, що це таке, коли ми маємо якийсь зразок з кремнію чи чогось, ну і прикладаємо до нього перпендикулярне магнітне поле, посилаємо через цей зразок струм, і у перпендикулярному напрямку, як тут на картинці ми бачимо напругу. До речі, це може звучати досить так абстрактно і нібито немає жодного відношення до реального життя, але насправді у більшості мобільних телефонів, які я певен, ви зараз тримаєте в руках, є так званий холістий сенсор, фактично, який в телефоні використовує, ну, грає роль електронного компасу. Він попрацює саме на цьому принципі. Але чого я задав ефект Холла? Це мені потрібно, щоб, який ви, я майже певен, вже вивчали колись. Це для того, щоб пояснити, що таке термомагнітні явища. Термомагнітні явища – це що таке? Якщо казати про аналог
ефекту Холла – це ефект Нернста, але замість електричного струму ми посилаємо, ми прикладаємо градієнт температури, і в нас є тепловий струм. Ось тут від гарячого до холодної частини. Ну, перпендикулярне магнітне поле і є відхилення, яке утворює цю фактично холлівську напругу. Ну, знову таки, це ефект Нернста, а це був Нернст був аспірантом Еттінгаузена, який вивчав цей ефект Холла у вісмуті, і таким чином був відкритий ефект Нернста. Ну і ефект Нернста може розглядатися як поздовжній аналог ефекту Зейбека, про який ви, може, і чули. Чому нас цікавить ефект Нернста? Тому що за допомогою його експериментально дуже добре вивчати властивості нових матеріалів. Ну і, власне, наша робота як теоретиків складається у тому, що ми вивчаємо ці ефекти нових матеріалів, робимо якесь перебачення і дивимося, чи може цей, за допомогою них, як ведуться матеріали, які в них властивості. Тепер ефект Еттінгаузена. Це навпаки, коли ми прикладаємо, пропускаємо через систему електричний струм, то у напрямку перпендикулярного до напрямку прикладеного магнітного поля та струму виникає градієнт температури. Ефект Еттінгаузена – це повздовжній аналог ефекту Пельтьє. Ну, я не визначив, що таке ефект Зейбека та Пельтьє, але ефект Зейбека – це коли ми за допомогою градієнту температури, прикладаючи, отримуємо електричну напругу на зразку. Ефект Пельтьє – це навпаки, це ефект охолодження, коли ми чи нагріву, в залежності від напрямку струму, це коли ми посилаємо через зразок струм і отримуємо градієнт температури, тобто знову таки практична реалізація, може ви всі бачили холодильники, які не мають хладоагенту, які не шумляться, фактично працюють вони на ефекті Пельтьє або ефекті Еттінгаузена, якщо система в магнітному полі. Тепер про, власне, що ми вивчаємо. Вивчаємо ми більш нові покоління діраківських матеріалів. Це сіліцент, який створений з атомів кремнію, кермененст, станенце, олово, фосфорен, ну і більш загально так звані діраківські та велівські напівметали. Цікавою, як я підтверджую, їх властивістю є те, що все це описується так званими релятивістськими рівняннями, їх, зокрема, рівнянням Дірака, тобто рівняння, яке описує частинки зі спинами у фізиці високих енергій. Знову таки пріоритетна тематика у нас, оскільки ми дуже багато попередніх цікавих робіт зробили у цій тематиці, це вплив на ці матеріали зовнішнього магнітного поля. І останнім часом ми досліджуємо вплив деформації, що цікаво, що якщо деформувати ці матеріали, то при певній конфігурації деформації це знову таки еквівалент на прикладенню до системи магнітного поля. Це така галузь досліджень цих матеріалів, вона зветься стрейнтроніка, тобто контроль властивості цих матеріалів за допомогою механічної деформації. Також можливі роботи, якими ми будемо займатися, це галузь спінтроніки, це коли контролюється не рух зарядів, а рух спінів матеріалів. Ну і, як я сказав, термоелектричні та термомагнітні явища. Курс, який я викладаю, ви можете подивитися, він викладений на сайті КАУ. І в викладанні цього курсу використовується фактично єдиний україномовний підручник з графену, який ми написали в 2013 році, і студенти часто розв'язують задачі по ньому, ну і, в принципі, планується певна робота для того, щоб розширити цей курс і усучаснити цей підручник. Дуже дякую всім за увагу. Дякуємо, Сергію. Будемо раді
всіх запрошуємо займатися графеном, це дуже модно. Так, і наступна доповідь у нас буде... запрошується Ярослав Золотарюк, нелінійні хвильові явища в конденсованих середовищах. Будь ласка. Добрий день. Так. Добрий день. Чути тебе? Чуєте мене, так? Так, так, так. Гаразд, значить, я Ярослав Золотарюк, я провідний науковий співробітник відділу теорії нелінійних процесів в конденсованих середовищах. І, бачите, моя доповідь майже співпадає з назвою відділу, в якому я працюю. Зараз я розшарю доповідь свою. Це чудово. Так, гаразд. Значить, ну, звичайно, те, про що я буду казати, воно набагато вужче, ніж така дуже загальна назва моєї доповіді. Отже, про що йде мова? Мова буде йти про такі нелінійні хвильові явища, які називаються солітонами. Ось, можливо, ви вже чули про ці явища. Якщо не чули, то почуєте, тому що я викладаю відповідний спецкурс, але вже для магістрів, тому ви з цим зіткнетеся. Тобто, суть в чому, що зазвичай ми знаємо про хвилі те, що, ну, ми знаємо про плоскі хвилі. Середовища, хвилі, лінійні хвилі в середовищах – це ті хвилі, з якими ми маємо справу і спостерігаємо дуже часто. Тобто це хвилі, тут в мене зображені хвилі на рідинах. І суть в тому, що початкове збудження, якщо ми, наприклад, кинули камінь в воду або по воді пропливає катер, то вони розпадаються на плоскі хвилі. От. І такі цю плоскі хвиль потім заповнює все середовище. Це так зване явище дисперсії, коли для кожної з плоских хвиль, які входять в цей цуг, у неї є своя частота, отже і фазова швидкість. Тому початкове збудження розпадається на плоскі хвилі. Якщо ж середовище є нелінійним, от, то можливе утворення таких збуджень, як солітони. Перше це спостеріг британський інженер Джон Скотт Рассел. Тут ми його бачимо на екрані. От, це ще було в першій половині 19 століття. Тобто то, що він спостеріг, це те, що в каналі може утворитися хвиля, яка є просторово локалізованою, тобто якийсь горб рідини, який буде рухатися без зміни з певною сталою швидкістю. Ну, бачите, тут є маленька фотографія внизу, де в 95-му, здається, році учасники конференції пробували і вдалося відтворити це збудження вже в реальних умовах. Ось бачите, тут є певний такий невисокий горб, який утворюється, і він там, скільки можна в цьому каналі спостерігати, він розповсюджується. Те саме Скотт Рассел, він був багатим чоловіком, він прокопав собі і канал у себе в маєтку, і робив такі спостереження і документував їх. Ну, от бачите, це його, з його записок Proceedings of Royal Society, де ви бачите, як він створив канал з резервуаром, в якому піднімав рівень води, потім випускав її, і в результаті утворювалася хвиля в вигляді горба, яка рухалася доволі довго. Ось. Або, можливо, навіть двох горбів і так далі. От. На жаль, на самому початку результати Рассела не були визнані як науковим співтовариством, але потім все-таки їх визнали. І теорія цих хвиль, теорія солітонів, вона зайняла досить таке провідне місце в сучасній теоретичній фізиці. Отже, що таке солітони? Як ми їх розуміємо зараз, як ми їх визначаємо? Це нелінійні просторово локалізовані хвилі, що рухаються із постійною формою та швидкістю, та не змінюються при зіткненні. Вони є розв'язками нелінійних хвильових рівнянь такого типу. Тут декілька привів, як приклади.
рівняння Корти-Вега-Дефріза, нелінійне рівняння Шредінгера, синус Гордон, їх насправді є більше. І вони не просто є рівняння, вони описують певні процеси в фізиці, наприклад, рівняння Корти-Вега-Дефріза, вона, власне, і описує оці от хвилі в каналах, гідродинамічні хвилі на поверхні рідини в каналах. От. Посеред цих солітонів існує поняття так званих топологічних солітонів, які зв'язують два виражених стани системи. Що це таке? Ну, найпростіший приклад – це просто ланцюг зв'язаних маятників, який тут зображений. В цьому ланцюзі бачите, що два краї цього ланцюга на цих краях маятники знаходяться в основному стані, тобто вони просто висять. Але між ними існує перехід в цьому переході. Кут поворота маятника міняється від 0 до 2 пі. Тобто це така область переходу із одного стану в інший. Тому і було сказано, що це солітони, які зв'язують два виражених стани системи. Ось. Їх не можна знищити жодною локальною деформацією. Тобто це означає, якби я взяв на такий стан і хотів би послідовністю інфінітизимальних перетворень його знищити, я не міг би цього зробити по тій причині, що для цього мені треба виштовхати це збудження або цю от область переходу між двома станами виштовхати на безмежність. Це приблизно так само, якби у вас була нитка, так, і у вас на ній зав'язаний вузол. Щоб розв'язати цей вузол, треба його витягнути на кінець нитки. Тобто, якщо нитка нескінченна, то все, вузол є, і ви його ніяк знищити не можете. Добре, значить, окрім, звичайно, таких примітивних речей, як ланцюжок маятників, топологічні солітони існують в реальних фізичних системах, конденсованих середовищах, і я трошечки про це зараз скажу. От, зараз. Я приведу тут два приклади. Один з прикладів, який доволі відомий в фізиці, це доменні стінки. Тобто у нас є магнетик, наприклад, це є ферромагнетик, у якого основний стан, коли всі вектори магнетизації направлені в якийсь бік. Так? Але може бути утворитися магнітна доменна стінка, тобто перехід між станами, коли, які є насправді енергетично еквівалентним, коли вектори намагнічені направлені вгору і вниз, як зображено тут. Ось, ну, такі домени, відомо, що вони утворюються ферромагнетиком, ви, мабуть, про це вже чули. Отже, якщо взяти одновимірне або квазі-одновимірне середовище, то, в принципі, така доменна стінка, вона має властивості солітона. І вона є надзвичайно стійкою. Тобто структурна стійкість цих збуджень, вона дуже корисна з точки зору застосувань. Ну, наприклад, отакі застосування, це, тут я, на жаль, не вказав цитування, це десь 10-річний давності стаття, не така вже стара. Це застосування їх до пристроїв збереження інформації. Тобто в даному випадку це є різного типу магнітні дроти, в яких можна заганяти ці доменні стінки, і ці доменні стінки, тут бачите, поляризаціями відповідає різним кольорам, ну і можна якось кодувати інформацію. І, в принципі, такі речі вже працюють. Інша область, ну, ця область, якою, в принципі, вже я займаюся, це топологічні солітони в Джозефсонівських контактах або Джозефсонівських переходах. Ефект Джозефсона, мабуть, ви про нього чули. Якщо не чули, ми вас і цьому научимо. От, цей ефект, або, скажімо так, давайте за контакти Джозефсона. Це контакт, який собою являє сендвіч, бутерброд, який складається з двох надпровідників, сіренькі тут, і тонкого, зазвичай ізолюючого, але може бути також металічного прошарку. Окрім цього іншого, в цих джозефсонівських переходах можуть утворитися топологічні солітони, які є носіями кванту потоку магнітного поля. Якщо ви знаєте теорію надпровідності, то ви знаєте, що потік магнітного поля, який проникає в надпровідник, воно квантується. От. Так само воно буде квантуватися, якщо
воно буде проникати сюди в Джесонівський перехід. І тут можуть утворюватися так звані джесонівські вихори або топологічні солютони. Що це таке? Якщо дивитися на джесонівську фазу, це буде сходинка стрибок фази на 2π. Якщо дивитися на магнітне поле, яке сюди проникає, то це буде горбік, отакий от горбік магнітного поля, який розповсюджується по. Тобто бачите, просторово локалізований такий от пік магнітного поля. Якщо дивитися по мейстерівським струмам, то це буде така от імпульс. От такі збудження, вони по суті електромагнітними збудженнями, вони теж є надзвичайно стійкими. Їхня стійкість, вона в принципі дуже корисна для технологічних застосувань. Скільки може мені тут час дозволити, я скажу так, що тут в принципі є два застосування. Одне застосування — це джерела високочастотного випромінювання, звичайно. Я перепрошую. Це різні генератори або інші прилади, які генерують випромінювання на частотах десь порядка сотні гігагерц, терагерц. От, ну, зокрема, такий генератор, як тут доволі складна схема, але я так словами скажу, в кільце джесонівського контакту заганяється джесонівський вихор, який і тут вставлені домішки. Він взаємодіє з цими домішками, як взаємодіє з домішками призводить до випромінювання порцій плоских хвиль, десь там в терагерцевому приблизно діапазоні. От інше — це те, що ще більш нове, тобто це те, що робиться останніми роками, це різні способи застосування джесонівських переходів для в сучасних, скажімо так, засобах квантової інформації, так? От, ну, там ідей є багато, всі я розповісти не встигну, але от, наприклад, те, до чого ця область, якою останнім часом я почав займатися, це зчитування стану кубіта або біта квантової інформації за допомогою джесонівського переходу. Тобто от є кубіт, от, який є по суті дворівневою квантовою системою, от він може займати або стан логічний нуль або одиниця. От він індуктивно зв'язаний з ланцюжком джесонівських контактів. Запускається флюксон або джесонівський вихор. Флюксон — це просто інша назва джесонівського вихору, який взаємодіє з домішкою. Він її з цим кубітом і бачить його як домішку. Якщо залежності від полярності кубіта, він може затриматись на цій домішці довше або коротший час. Ця ідея от запропонована, вона була цими от людьми. Ну, там, значить, якщо вимірювати час затримки на солютона на цій домішці, то можна встановити, в якому стані він перебуває, логічно нуля або одиниці. Значить, ця область, така от застосування, вона зараз досліджується і теоретично, і експериментально, але там є низка питань в плані підвищення чутливості стану зчитування або іншого. І ці питання, вони, в принципі, продукують низку таких от чисто теоретичних задач роботи для теоретиків. Це поведінка солютонів у просторованих однорідних середовищах, наприклад, за наявності домішок, на межі розділ двох різних середовищ, просторової дискретності. І також відгук на залежність від часу збурення, або це періодичні, це може бути якесь періодичне радіочастотне опромінення контакту, або випадкові, які викликані просто термічними процесами, тобто це якийсь термічний шум, який безумовно присутній в системі. Тобто тут є дуже багато задач, а якщо вас цікавить конкретика, то приходьте на кафедру, підходьте до мене, звертайтесь по електронній пошті або в будь-який інший спосіб. Ми будемо раді вас тут бачити і вислухати, і з вами працювати. Якщо є питання якісь, то можете задати, будь ласка. Дякуємо, Ярославе. Так, я зараз, мабуть... Да, ти можеш... Розшарювання я поки що прикрив. Припинити, да? Ага. Так, якщо потрібно
відповісти на питання, то... Ну, у нас якби в чаті можна, і якби всі контакти є, ми трохи по часу затягнули. Гаразд, тоді я передаю свої. Так, за розкладом наступна доповідь моя. Я зараз подивимося, сьогодні цілий день щось не виходить у нас. Так, видно? Ну, я бачу. Ага. Ну, все, да, і чути, да? Добре, ну, я коротко, значить, так, загальна тема можливих дипломних робіт пов'язана з інтегрованими моделями теорії твердого тіла та квантової теорії поля. Значить, ну, треба щось розказати про інтегровані моделі. Тільки що Ярослав Золотарюк розказував про солітони, це вони описуються в рівняння Картовега до Фріза, на лінійний Шрёдінгера. Це приклади так званих класичних інтегрованих систем. Саме слово інтегровані системи виникло, ну, історично, пов'язано було з тим, що деякі задачі класичної механіки можна було розв'язати в якому сенсі? Довести до вигляду інтегралів. І це такий термін інтегровні, це можна звести до інтегралів. Це якби максимум, чого можна було якби очікувати від класичної механічної системи. І далі це було формалізовано у вигляді теореми Лювілля про інтегрованість. Але інколи зараз інтегровані – це точно розв'язні в якому сенсі системи. І у мене якраз будуть інтегровані системи, пов'язані з квантовою механікою, або квантовою теорією поля, або стат-фізикою. Так, наступний слайд. Ну, я працюю у відділі математичних методів теоретичної фізики, і математичні методи в теоретичній фізиці є важливими, оскільки інколи буває, ну, якісь розробка нових методів, використання сучасних методів математичних, є дуже важливими, оскільки інколи задачі фізичні, ну, зв'язані, особливо пов'язані з мікросвітом, ми не знаємо, як їх розв'язувати. У нас немає початкової інтуїції навіть, що відбувається з системою. І часто вдається якісь наближені методи використати для того, щоб все порахувати. Але інколи буває, що наближені методи не працюють. Коли це буває, наприклад, один з прикладів – це явище фазового переходу, коли у нас система якісно починає змінювати свою структуру. Ну, наприклад, це явище ферромагнетизму. Ну, відомо таке, що є ці магніти, навіть без зовнішнього магнітного поля, у них своє магнітне поле є. Але якщо нагріти такий магніт до якоїсь температури, це називається температура Кюрі, і після цього намагніченість зникає, тобто вона перестає бути магнітом, а потім, коли ми охолоджуємо, ну, треба там якісь накласти поле, а потім, навіть якщо його вимкнути, то тим не менше, при температурі менше критичної, у нас з'являється, є певна намагніченість. Як це, щоб зрозуміти це явище, хотілося б якісь прості моделі. Що це за, якого типу моделі ми хотіли б бачити? Така модель має мати якийсь такий температурний параметр, він тут буквою К позначений, щоб є певне значення для параметру, ну, умовно, одиниця, в якій якісно змінюється поведінка системи. При цьому при менше одиниці, якщо цей параметр менше одиниці, то температура менше критичної. Це так звана ферромагнітна фаза, і у нас є якесь ненульове значення якоїсь намагніченості, а при більшій одиниці, більше критичної температури, поведінка системи парамагнітна. Як таке може бути, як може така виникнути система? Коли у нас є така намагніченість, це означає, що у нас всі ті спіни, ну, якби фізично очікую, що це маленькі магнітики, які пов'язані з спінами електронів, наприклад, така модель.
але вони не взаємодіють дуже далеко. Ну, ми очікуємо, що спіни електронів мають короткосяжну взаємодію, але ми хочемо побачити, що один сусід з іншим взаємодіє, а потім той з наступним сусідом. І так, і вони всі починають відчувати один, ну, через сусідів, ну, питання, чи можуть вони далеко відчувати таку взаємодію, тільки взаємодіючи тільки з сусідами. І хотілося б таку побачити модель, яка при тому, щоб при певній температурі вони відчували, ну, це називається кореляційна довжина, при певній критичній температурі вона б ставала нескінченною, і вони якби всі ефективно починали між собою взаємодіяти. І до такої критичної у нас є одна поведінка, після критичної по температурі, ну, це називається ферромагнітна поведінка і парамагнітна поведінка. Така модель була запропонована, це одна з простіших моделей, це модель Ізінга, двовимірна. У нас така градка є, і у нас в узлах живуть такі якби спіни, які математично ми просто описуємо значеннями плюс-мінус одиниця, тобто, ну, такі значення, або стрілочка вверх, стрілочка вниз. Взаємодію ми задаємо енергію цієї системи, задаємо для даної конфігурації, де у нас сігма всі якісь значення приймають. Ми рахуємо за такою формулою, ну, це взаємодія тільки сусідів і з константом GX, GY, як тут написано. І питання, а що ми для такої... Тобто взаємодія, що тут, це спінами, які поряд знаходяться, їм вигідніше знаходитись паралельно, ніж антипаралельно. Або байдуже, або стрілочки вверх, або разом стрілочки вниз. Ну, в якому сенсі, бо така конфігурація буде зменшувати температуру. Але коли ми включаємо температуру, то вони як розхитуються, і у нас не обов'язково тільки конфігурація з мінімальною енергією є важливою, а ну, потрохи при збільшенні температури починають бути важливими і інші конфігурації. Ну і цікаво було, чи можна все це порахувати і знайти дійсно, що при певній критичній температурі у нас щось якісно змінюється. Ну і це було зроблено Ларсом Отзагером в 44-му році. Він точно порахував цю суму. І це дійсно підтвердило, що ця модель Ізінга дійсно має таку критичну поведінку, так званий фазовий перехід другого роду. Після цього пройшло декілька років. В 49-му Анзагер знайшов, ну, ми хотіли б таку побачити ще формулу про номогенічність. Анзагер знайшов таку формулу, але не зміг точно математично її довести і довів через декілька років Янг. І формула така, що якщо ми візьмемо бета, це обернена температура, ну, КТ можна вважати, і ми вводимо такий параметр К, то відносно цього параметру у нас буквально ось така поведінка. І оце те, що тут написано, коли К дорівнює одиниці, це і є якраз умова фазового переходу другого роду. Така поведінка дійсно є, але ми маємо обов'язково зробити нескінченну градку. Тільки тоді у нас з'являється такий різкий перехід. Ну, цікаво зауважити, що і Ансагер, і Янг обидва є нобелівськими лауреатами і отримали Нобелівську премію не за модель Ізінга, але багато відомих людей час від часу звертались до вивчення моделі Ізінга як, ну, на такої, з однієї сторони простої, але з іншої сторони дуже багато моделі. Так, і наступна, якби наче не пов'язана задача, це до цього було стат-модель, а тепер ми розглядаємо квантовий ланцюжок Ізінга. Тобто тут у нас вже оператори, оце матриці Паулі, ну, майбутні магістри, сподіваюся, знають, що таке матриці Паулі. І це так звана квантовий ланцюжок Ізінга, це знову така взаємодія між спінами, вона реалізується через проекції Сігма-Z проекції матриць Паулі. Але певне таке збурення називається трансверсальним чи поперечним полем величиною К. Виявляється, що ця модель є
має особливу поведінку при спеціальному значенні цього поперечного поля К, а коли саме коли К дорівнює одиниці. І тут у нас ніякої температури немає. Це ми все розглядаємо тільки при температурі 0, але це квантова система одновимірна. Виявляється, що така особлива поведінка по К дійсно нагадує те, що ми тільки що розглядали для двовимірної моделі при зміні температури. Така поведінка, коли у нас змінюється якісна поведінка системи при певному значенні параметрів, називається квантовим фазовим переходом. І є дуже цікавим зараз розглядати дуже багато систем різних і досліджують саме квантові фазові переходи, тобто фазові переходи по параметрам моделі, але можливо при температурі 0. Виявляється, що рівно тут ми розглядаємо замість спонтанної номінічності таку величину вакуумна середня оператора сігма Z, і він, виявляється, описується рівно тією самою формулою для спонтанної номінічності, як була для моделі Ісінга двовимірна, але К тут не пов'язано з температурою, а це буквально значення цього магнітного поля. Ну, насправді, і 2D-модель Ісінга, і квантовий лучок Ісінга належать одному класу універсальності. Це таке поняття, виявляється, що в окулі фазового переходу деякі навіть фізично різні системи починають себе поводити в якомусь сенсі однаково, мають однакові критичні показники. Оце 1/8 – це є прикладом критичного показника, який дуже непросто було знайти аналітично. Є теорія Ландау, яка описує фазові переходи другого роду, пов'язана з теорією середнього поля. Ну і вона передбачає, наприклад, для моделі Ісінга показник 1/2. Ну і він не зовсім не 1/8. І виявляється, що для інколи для того, щоб дослідити квантові системи точно, то потрібні якісь дуже потужні математичні методи, які, ну, які пристосовані тільки для певних моделей. Ну, це є особливості квантових інтегрованих систем, де якраз певні математичні структури наявні. І буквально декілька слів, по що модель Ісінга насправді пов'язана з квантовою теорією поля. Виявляється, що в околі точки фазового переходу, так звані скелінгова границя, де ми зовсім в околі, ну, якщо там попередній слайд подивитись, це буквально десь тут дуже-дуже поблизу цієї точки фазового переходу, ми можемо поцікавитись, як себе поводить ця система. Виявляється, вона себе поводить як неперервна квантова теорія поля вільних масивних релятивистських ферміонів. Тобто, начебто, про релятивізм тут нічого не, ми не говорили, але виявляється, що вона ефективно, ну, ми кажемо, що вона належить тому самому класу еквівалентності, ну, є універсальності, як і масивні релятивістські ферміони певної маси М. І ця маса М якраз описує, наскільки ми близько знаходимося до точки фазового переходу. Рівно в точці фазового переходу маса стає рівна нулю, і модель Ісінга описується теорією вільних безмасових релятивістських ферміонів, ну, рівно як Сергій Шарапов розповідав про як дисперсійне співвідношення для цих ферміонів буквально описується, ну, конусом, ну, в такій теорії, тобто такий світловий конус, безмасовий. І, а сама теорія описується дуже, ну, такою потужною, так званою конформною, тут я букву М пропустив, конформною теорією поля, квантовою теорією поля з розширеною симетрією, яка містить різні розтяги простору часу, називається конформна симетрія. Виявляється, що якщо просто математично дослідити цю конформну симетрію, то можна знайти точно всі критичні показники цієї моделі, враховувати їх з теорії представлень цієї конформної симетрії, теорії представлень конформної симетрії. І модель Ісінга, квантова теорія вільних ферміонів, про яку ми тут говорили, конформна теорія поля – це приклади квантових інтегрованих моделей. Можливість точного аналізу цих моделей вдається завдяки тому, що існують приховані математичні структури, які дозволяють точно їх розв'язати. Ну і отже, нарешті я переходжу до задач, які у нас є. Задачі можна поділити умовно на два класи, але це умовно, що є фізичні задачі. Ми досліджуємо якісь фізичні властивості інтегрованих систем,
Ну, наприклад, динамічні властивості квантового ланцюжка Ізінга. Наприклад, ми описуємо якусь конфігурацію, а потім ми змінюємо, наприклад, магнітне поле і дивимось, як воно релаксує ця система. Для того, щоб її дослідити, особливо там десь в околі точки фазового переходу, нам потрібні точні розв'язки і якісь сучасні такі методи, пов'язані з алгебрами Кліфорда і там іншими математичними структурами. Є задачі математичні зовсім. Це досліджувати в цих конкретних задачах або в інших пов'язаних задачах, які математичні структури з'являються, і чому саме їх поява допомагає розв'язку. І потім, після того, як ми зрозуміємо, спробувати зрозуміти, можливо, є інші квантові системи, де такі самі математичні структури виникають, і тоді ми можемо сказати, о, те, що ми навчились в моделі Ізінга, тепер ми можемо використати і в інших моделях. Ну і такі математичні структури – це так звані нелінійні рівняння Пенлеве, рівняння ізомонодромної деформації, методи Рімана-Гільберта і інші математичні, сучасні математичні методи, які допомагають розв'язувати ці задачі. Тобто можна самі фізичні задачі розв'язувати, а можна якби досліджувати математичні методи. Але в житті виявляється, що треба майже одночасно все це і те розвивати методи і розв'язувати задачі. Дякую за увагу. Це кінець моєї доповіді. Буду радий, там якісь запитання будуть. Так, і у нас тепер запрошуємо, у нас останній Андрій Семенов. Так, я вже тут. Да. Будь ласка. Видно мій монітор? Да, про кіт намальований там. Так, з котом Шрёдінгера. Дуже добре. Так, всім доброго дня, шановні колеги, шановні наші майбутні, я сподіваюся, студенти. Я буду вам розповідати про ще один напрямок, який є в нашому інституті, який є на нашій кафедрі. Це квантова оптика та квантова теорія інформації. Отже, з чим ми маємо справу? Справу ми маємо ще з таким напрямком, який я міг сказати, вже казали сьогодні про модні напрямки. Чому модний цей напрямок? Ну, по-перше, тому що ми маємо справу з дійсно з одного боку, з дуже фундаментальними питаннями, як влаштована речовина, поле та поле випромінювання тощо. А з іншого боку, цей напрямок має своє безпосереднє застосування до так званих сучасних квантових технологій. Так? Ці квантові технології, вплив можливий від цих технологій, настільки великий, що європейська спільнота зараз вже офіційно називає її другою квантовою революцією. Отже, трошечки деталей про те, що я маю на увазі. Спочатку про фундаментальний аспект. Ну, всі ви знаєте, що в класичній фізиці ви можете записати рівняння, у вас є початкові умови, і в принципі, ви можете знати стан системи у будь-який момент часу, ви можете його прорахувати, де там будуть ті молекули, де там будуть ті атоми і все таке інше. Це, звичайно, не можна зробити з комп'ютером, але це робить, принаймні, можливо, така можливість існує. Ми кажемо, тому що існує детермінізм. Навіть колись казали про таку міфічну істоту або якийсь такий пристрій, демон Лапласа, який вміє розв'язувати рівняння про все на світі. Ну, в квантовій механіці такого немає, тому що в квантовій механіці фундаментально з'являються імовірності. І нічого вже наперед може невідомо, тільки імовірності. Оце є питання велике, чому у нас так з'являється, що у нас імовірностна така інтерпретація. Я спробую в двох словах пояснити, чому так буває. Ну, давайте собі уявимо, коли ми кажемо про імовірності, так, ми зазвичай маємо там якусь таку гру, так, або монети, або гральні карти, або кубики, або щось. Давайте розглянемо монети. Ну, наприклад, дві таких монети є, червона та жовта, ми будемо їх кидати і будемо грати там реверс або аверс, так? І тут є така таблиця, яка показує, що якою кожною імовірністю випадуть ці монетки, так? Монетки не дуже чесні, тому імовірності на рівні, але ви можете подивитися, що тут є щось не так, що зводить з розуму, вас може звести, тому що це щось не таке жахливе. Ось це. Жовтий аверс, так, і червоний реверс. Мінус 1/6, від'ємна ймовірність. В класичній теорії такого немає. В квантовій вона з'являється. Тобто, якщо у вас будуть, наприклад, лише червоні монетки, ви будете слідкувати лише за червоною монеткою, ймовірності додатні. Лише за жовтою монеткою, ймовірності
також додатні. За обома монетками з'являється від'ємна ймовірність. В квантовій механіці аналог спін. Спін в одному напрямку, спін в іншому напрямку. Ви знаєте, що спіни не комутують, тому їх одночасно виміряти неможливо. Але якщо ми хочемо все ж таки це описати, у нас з'являється від'ємна ймовірність. Щоб ви розуміли, що це не є лише математика, що це є якась гра. От є експеримент, який зробив мій колега, професор Марко Беліні із Флоренції. Він відновив в оптичному експерименті одну з таких функцій ймовірності. Вона називається функція Вігнера. Так? І показав, що дійсно експериментально ми маємо справу з від'ємними ймовірностями. Тобто, виходить, що статистичні властивості квантових систем докорінно відрізняються від їхніх класичних аналогів. Ну це ж можна, якщо є статистика, якщо є теорія ймовірності, то у нас поряд гуляє, що у нас поряд гуляє теорія інформації. Тобто ми можемо якось це використати. І одне використання, воно у всіх на слуху, це квантові комп'ютери. Це такі прилади, які вже сьогодні є не фантастикою, вони вже сьогодні розроблені. Фірма ABMQ, наприклад, тут є малюнок з їхнього вебсайту, фотографії, або фірма D-Wave. Ну і ефективність квантових комп'ютерів, вона також десь пов'язана із цією від'ємною ймовірністю. До речі, велике питання, як саме пов'язання. Дуже часто кажуть, ось, наприклад, такий дають приклад. Якщо N-бітний класичний процесор, він діє N дій за раз, за один такт, то N-кубітний квантовий процесор 2 в степені N дій за раз. Ну і дуже часто приводять таку табличу, що якщо n дорівнює 8, то 2n – це 256. Ну добре, 256 куди ще не йшло. Якщо у нас 64 кубіти, то це приблизно 10-19. Це ваш комп'ютер зараз на столі буде рік рахувати. Те, що квантовий комп'ютер такий зробить за один лише тактовий прохід. Якщо 128, всім комп'ютерам у світі знадобиться, ну час я не пам'ятаю, але більше, ніж існує наш Всесвіт. Якщо ми маємо справу з 333 кубітів, то це 1,8 Google. Google – це 10 сотій. Це стільки, скільки атомів у Всесвіті. Тобто маємо дуже потужний обчислювальний ресурс. Інше застосування – це квантова комунікація. Ви коли комунікуєтесь по інтернету або мобільним зв'язком, ви завжди хочете, щоб у вас була якась конфіденціальність. Так? Якщо ви передаєте свою дані своєї кредитної картки чи щось таке. І це сьогодні забезпечується математичними методами. Насправді, квантовий комп'ютер, коли він буде достатньо потужним створений, він зможе ці канали зламати. І в один прекрасний момент ми з вами можемо прокинутися і немає жодних вже кредитних карток, наприклад, нічого немає. Тобто ми нічого не можемо з вами зробити. Ми повернулися в якийсь такий доісторичний час. Так? Насправді, квантова теорія пропонує вихід з цієї ситуації. Це так звана квантова комунікація. Ну і, наприклад, дуже така цікава, сьогодні вона вже працює, квантова криптографія вона називається. Сьогодні вона вже працює на супутниковому рівні. Тут є обкладинка журналу Science, коли китайські колеги, група професора Вен Пана, вона зробила комунікацію між Китаєм та Австрією за допомогою супутників на відстань 7 тисяч кілометрів. Це дуже серйозне досягнення, яке каже про те, що такі технології на сьогодні є вже серйозним доповненням. Є вже серйозним, так? Отже, що я можу вам запропонувати для ваших магістерських проєктів? З чим займаються люди в нашій групі? Ну, по-перше, це квантові кореляції. Це теорія квантових кореляцій. Тут зовсім не зрозуміло, ще далеко не зрозуміло все, що тут є. Ті самі некласичні властивості, ті самі від'ємні ймовірності. Їх треба рахувати, їх треба вміти розраховувати. Треба зрозуміти, які є для них, які класи цих існують, класифікувати, тому що з класифікацією виявилось, що ми сьогодні все розуміємо. Ми не розуміємо до кінця, як воно відноситься до потужностей тих самих квантових комп'ютерів, або до потужностей, або до можливостей квантових криптографічних протоколів. Потім, якщо є інший напрямок розв'язку, для того, щоб тут все зробити коректно, треба мати інформацію про вимірювання. Але про вимірювання не таке, яке є у теоретиків картинки, а про реалістичне вимірювання. Найбільша проблема в квантовій оптиці з вимірюванням – це те, що ми не можемо розрізняти числа фотонів. І тут треба робити, тобто коли ми рахуємо на фотодетекторі, нам треба точно знати у світла, там, наприклад, 2 фотони, чи 3 фотони, чи, наприклад, якщо вже на те пішло, чи 100 фотонів, чи 101. Дуже важко це все робити сьогодні, але є певні прилади, які не ідеальні, і вони намагаються це зробити, і цю неідеальність слід внести в теорію.
Ну і останній напрямок – це квантові канали в турбулентній атмосфері. Я можу сказати, що наша група, вона зробила достатньо піонерський такий внесок в цю галузь. Тобто, коли ми кажемо про передачу, наприклад, квантової інформації через супутники, через супутниковий зв'язок, то ми завжди кажемо, що цей квантовий світловий промінь, він пройде крізь турбулентну атмосферу. Що з ним буде робити турбулентна атмосфера, ви можете собі тільки уявити. Насправді, у нас є теорія вже, яка це все показує, але в цій теорії є ще певні такі білі плями. І у нас на сьогодні є велика колаборація, наприклад, по цьому напрямку. Тобто кілька експериментальних груп дають нам свої, наприклад, експериментальні дані, в тому числі дані із супутників, які слід обробляти, і в них слід розуміти, що це таке. Тобто треба їх порівнювати з теорією і це все зрозуміти. Ці задачі всі вимагають від вас такого досить таки серйозного теоретичного класу. Це певний такий виклик для вас може бути, якщо ви візьметесь за ці задачі. Ну, але це цікаво, тому що це фундаментальні проблеми, і вони дуже пов'язані із прикладними технологічними речами. Дякую за увагу. Дякуємо, Андрію. Так, у нас сьогодні... там Андрія зараз має вже... Дякуємо. Сьогодні у нас програма завершена. Я сподіваюся, що всі присутні майбутні магістри побачили, що дуже багато цікавих задач у нас є в Інституті фізики, в Інституті теоретичної фізики. Насправді були представлені тільки деякі напрями досліджень, і їх набагато більше. Багато співробітників, багато різних напрямів сучасних в інститутах. Тому, якщо ви будете магістрами, то це можна буде познайомитись з іншими навіть напрямами і обрати собі напрям діяльності наукової. І це набагато зручніше буде зробити, якщо ви будете магістрами КАО, тому що ви будете просто в інститутах весь час. І тут лекції слухати можна, обговорювати за кавою різні наукові проблеми, і все життя буде у вас тут. Отже, дякуємо всім і лекторам, і чекаємо наших, чекаємо, що студенти зацікавляться і будуть вступати в Київський академічний, до Київського академічного університету. Ну, у мене, мабуть, все. Якщо там якісь запитання, значить, технічні були питання, пов'язані з датами екзамену, формами. Якщо там щось ще не вказано на сайті, то це буде найближчим часом вказано. І, ну, тобто проблем не має бути ніяких. Завжди ви можете, і телефони є, і мейли, і можна писати, запитувати. Отже, чекаємо до Київського академічного університету всіх.